Таємність платіжного терміналу та здійснив крадіжку купюри примочав, які знаходилися у шарі кошти, сума яких встановлюється. Чи не даєте ви згоду на проведення обшуку вашому помічнику? Поняті, щоб підійти поближче. Так. Шові кошти, звідки вони мають походження? Ну, ви поняли, откуда. Откуда вже откуда? З чого ви прийшли? Об'ясніть понятим, ми. Сай бокса. 32-77-23-59-65-96-CD-4. Б2. К11. Господин пакет запакован. 18, 19, 20, 21, 22, 77, 78, 79, 60, 86, 87, 88, 89, 90. 100. 70 купюр. Все правильно. 100. Ми повіщуємо до полімерного сейф-пакету НПУ. Ті, прошу зауважити, було поміщено до пакету НПУ. Надаєте згоду на обшук даного приміщення? Охрану. А, да, это не я. Нет, это не я.